Шановні волиняни, щиро вітаю вас з Великодніми святами. Вірю в майбутнє нашої країни. Вірю в те, що разом подолаємо ті виклики, які стоять сьогодні перед нами та державою. Це і війна на Сході, це пандемія коронавіруса. Але в це світле свято хочеться побажати вам та вашим родинам. Тепла і затишку, здоров'я, щоб ваші рідні і близькі завжди були поряд. Щоб у нас на Сході припинилася війна і наші хлопці повернулися додому, були живими, здоровими, працювали над розвитком нашого краю. Вірю в те, що Господь Бог пошле Україні кращої долі. Вірю в те, що тільки разом зможемо збудувати нашу країну процвітаючою, сильною державою. Будьмо єдині в своїй вірі, в прагненні до змін. Віримо в світле майбутнє нашої країни. Христос воскрес! Воістину воскрес!